Недаром кажуть, що є піца італійська, є піца чернігівська. Історія ця приїхала з Івано-Франківщини. Під час одного з робочих візитів батько побачив, як на Івано-Франківщині роблять піцу. Вона дуже сподобалася за рецептурою, і було прийнято рішення спробувати цю піцу вже виготовляти у нас в Чернігіві. Але була певна наша родзинка, така як трошечки вона жирніша, вона трошечки була більш така чеснокова, мабуть, да? Тому якусь певну родзинку Чернігівщини все одно ми зробили. Вона є не просто лідером, а лідером з величезним відривом від інших смаків піц. Якщо брати серед маленьких піц, тому що серед маленьких саме піц є піца з копченою ковбасою, то від 15 до 20% в залежності від місяця це складає піца з копченою ковбасою. На другому місці піца з вареною ковбасою. Це піца з м'ясом, це піца з рибою, піца з яйцем, ну і два типи ковбаси, копчена і варена ковбаса. Батько згадує такі історії, що обком дуже багато робили дзвінків. Як це так, що в радянські часи йде така пропаганда італійських страв, та, як піца. На сьогоднішній день, якщо брати по всій мережі, то добовий раціон нашої мережі – це 5 тисяч піц за добу. Маленьких – 4,5 тисячі. Ну, тобто відсоток досить великий, саме маленьких піц. Якщо згадувати те, що розказували нам батьки, і коли черга стояла навіть до переходу, да, то я думаю, що, мабуть, знаєте, вона настільки проста і настільки відрізняється, можливо, да, від інших. Тому що, от, наприклад, для мене сьогодні велика проблема знайти упаковку для маленької піци. Тому що ніхто не розуміє, як це може піца бути маленька. Я нещодавно купував собі дрова для опального сезону. Та, для мене було там, скільки важить невеликий самосвал дрів. Да? Виявилось 3 тонни. От в рік ми беремо саме 3 тонни чеснику для того, щоб забезпечити свою мережу чесником. Тобто якраз самосвал чеснику, можна сказати. Це була необхідність, тому що на той час виделка коштувала трошки дешевше, ніж ніж. Уходило виделок із залу дуже багато. То гості залишали з собою виделки і щоразу більше і більше. Тому було прийнято рішення, що давайте зробимо так, що буде 2 виделки. Але на сьогоднішній день, знаєте, ми рік назад спробували змінити це все і зробити все ж таки споживання нашої піци через виделку і ніж. Ну, я вам скажу так, що 70% гостей на сьогоднішній день просять, дайте нам 2 виделки. Да? І ну, ми вирішили, раз це є частинка нашої історії, то чому ми будемо її намагатися змінити. Ну, і особисто мені, як споживачу, 2 виделками набагато зручніше споживати нашу піцу. Це вже, знаєте, на автоматичному рівні якось береш 2 виделки в руки, просто так зручніше. Була ситуація, коли людина дуже попросила дуже охайно запакувати 3 упаковочки нашої піци, тому що треба було відвезти в аеропорт Бориспіль далі, щоб її передати вже до Єгипту. Да, тому що людина там виїхала давним-давно і хоче нагадати собі, як смакує наша піца.